Вже півтора року у Чернівцях працює нова поліція. За цей час було немало нарікань на правоохоронців, про те, чимало зроблено на благо міста. А нині вони відзначають професійний день. Подробиці дивіться далі в сюжеті Олександра Докіїна. На честь свого професійного свята різні підрозділи поліції влаштували виставку техніки, з якою працюють, та покрасувалися своїм екіпіруванням. Серед учасників – Олександр Кабалюк, керівник підрозділу спецпризначення. Чоловік розповів про завдання, які стоять перед його ротою. Це надзвичайні події, які можуть статися стихійний вихід, це затримання збройних зачинців. Також підрозділ використовується в різних гарячих точках України, де відбуваються якісь надзвичайні події або проведення антитерористичних операцій. Один із найцікавіших експонатів виставки – БТР-60. Техніка 60-х років підпорядкована поліції спецпризначення. Якщо стихійний рих може використовуватися так, як він може плавати під час евакуації людей з затоплених районів, він може використовуватися під час проведення спеціальних операцій. Тобто він може прикувати наші групи для затримання збройних зачинців. На даний час він використовується тільки, слава Богу, в начальних цілях. Патрульну поліцію на виставці представляв Роман Кіш. Поліціянт почав служити в правоохоронних органах у березні 2016 року. Розповідає, він із колегами до критики людей ставиться із розумінням. Ми просто виконуємо свою роботу, ні більше, ні менше. Дотримуючись чинного законодавства, ми не можемо. То, що можна по-людськи, ми поступаємо по-людськи. В межах дозволеного, звичайно. Поліціянт визнає, його колеги потрохи звільняються з роботи, тож збільшується навантаження на тих, хто залишається патрулювати місто. Навантаження насправді збільшилось. Я не можу сказати, що багато людей звільняється. Дехто знайшов кращу роботу, дехто хоче виїхати за кордон. Тут кожна особисті такі причини. Навантаження насправді тяжке, мало людей заступає на лінію, не тільки в зв'язку з тим, що позвільнялися, а в зв'язку з тим, що перевелися в апарат. Дійсно, всюди потребуються працівники і набір продовжується. Подивитися на виставку техніки та озброєння поліції прийшли маленькі чернівчани. Вони розповіли, що мають робити правоохоронці. Затримувати людей, які роблять погано. Максим і сам не проти стати поліціянтом, але… Тільки по зарплаті. У кожного із дітей мотивація стати патрульним різна. Бо мій тато працює в поліції. Він шукає бомби. Брат Ірини розповів, що й сам декілька разів брав участь у спецзавданнях. Він приходить на стадіон коло парка Шевченка, дивиться там всі стульчики, продивляється, чи під ними нічого немає, ніяких бомб, нічого підозрілого. Коли нічого немає, то там може починатися футбол. Чернівчани змогли оглянути машини, на яких їздить поліція, отримати тематичний значок і прапорець, а ще сфотографуватися з правоохоронцями. Святковий настрій присутнім забезпечував духовий оркестр. Олександр Докін, Андрій Дратюк, Чернівецький промінь.